Спогади безпосереднього учасника бойових зіткнень із ворогом на початку АТО. Дуже ніякі там сепаратісти, бойовики і які там просто масові заворушення. Слова про запеклі бої, які назавжди закарбувались в пам'яті армійців. Ми зажгли тоді 4 танка, і вони все-таки вийшли в відступлення, тому що у них було вже слишком багато ранених. Дивіться новий випуск проєкту «Військові історії» на Першому міському.